Сьогодні в Орджонікідзевському районному суді Запоріжжя мало відбутися перше підготовче засідання щодо кримінальної справи Ігоря Носова. Були присутні адвокати потерпілих, а також родичі загиблих під час пожежі пацієнтів. Представники позивачів вимагали пояснення, чому обвинувачений не з'явився до суду. 7.02 нібито захворів чи поступив на стаціонарне лікування саме обвинувачений. Можливо, було взяти справочку з лікарні про те, що він там перебуває на сьогоднішній день. Як повідомили адвокати підозрюваного, причини такої неявки – це його хвороба і перебування на стаціонарному лікуванні. Але, на жаль, документи, які б це підтверджували, вони надані суду не були. Загинула мама, да. Їй було 91 рік. Загинула мама, їй був 91 рік. І вона ще жила б, тому що була дуже активною, бадьорою. Хоча вона була інвалідом першої групи і не ходила, але була енергійною людиною. Мені дуже важко без неї. Ми з нею до лікарні з ковідом потрапили вдвох. Скоріше, я її заразила. А 3 лютого лікар каже, вашій мамі вже краще, завтра, післязавтра ми її випишемо. А вночі сталася пожежа. Нагадаємо, торік в ніч із 3 на 4 лютого в одному з відділень Запорізької обласної інфекційної лікарні сталася пожежа, під час котрої загинуло 4 людей – 3 пацієнти та лікарка-анестезіолог. Вже 4 лютого відносно директора медзакладу Володимира Шинкаренка та завідувача господарської частини Ігоря Носова було відкрите кримінальне провадження. Із Шинкаренком депутати обласної ради достроково розірвали контракт. Підозру йому вручили 10 листопада, коли завершили слідчі дії та з'явились висновки експертиз. Цьогоріч, 10 січня, прокуратура спрямувала матеріали справи щодо обох керівників до суду. Їх звинувачують за статтями 270 та 272 Кримінального кодексу України, повідомив Суспільному адвокат родини Захарових Роман Хмарський. Це статті, які стосуються недодержання правил пожежної безпеки і правил ведення господарської діяльності, які призвели до тяжких наслідків у виді втрати людських життів. Максимальна санкція по найтяжчій з цих статей – до 8 років позбавлення волі. Представники потерпілих клопотатимуть, аби відокремлені справи Ігоря Носова та Володимира Шинкаренка об'єднали в єдиний судовий процес. Заявити про це планують вже у п'ятницю 11 лютого, коли розглядатиметься справа колишнього директора лікарні. Враховуючи те, що не було одночасно в зоні доступу органів досудового слідства обох підозрюваних. Тобто Носов був і він додержував своєї процесуальної поведінки, наскільки мені відомо. А от директора лікарні Шинкаренка, наскільки я пам'ятаю, довелося органам слідства навіть оголошувати у розшук. Тобто вони зайшли до суду, були зареєстровані як дві різні кримінальні справи, розподілені комп'ютерною системою на різних суддів. І тепер орган підтримання державного обвинувачення, прокурор, власне кажучи, було б логічно поставити питання про об'єднання цих справ вже в суді. Адвокатка Ігоря Носова Вікторія Мацалаєва відмовилася коментувати Суспільному позицію підзахисного щодо його обвинувачення. Сьогодні будь-які коментарі вона вважає передчасними. Колишній директор інфекційної лікарні Володимир Шинкаренко прокоментував Суспільному телефоном, що вважає висновки слідства відносно себе упередженими. Судове засідання по його справі призначено на 11 лютого. Ольга Ларіонова, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.